Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Поведемо мову про військову аналітику. За дорученням самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, Білорусь почала раптову перевірку бойової готовності армії і перекидає частину техніки ближче до кордону з Україною. Про це повідомили у Міністерстві оборони Білорусі. Також про це повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». Що це може означати та яка оперативна ситуація на фронті? Про це поговоримо з Петром Черником, полковником Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Ось ця остання інформація про раптову перевірку боєготовності підрозділів білоруської армії. На вашу думку, вона про що свідчить? Вона свідчить про те, що Росія піднімає ставки. Підкреслюю, саме Росія, не Білорусь. Немає такої суб'єктної держави, як Білорусь. Лукашенко нелегітимний і нелегальний, як з точки зору власного народу, так і із широкого міжнародного контексту. І Путіну насправді неймовірно треба, щоб Білорусь офіційно уступила у сухопутну частину війни з Україною. Бо, нагадаю, важкі ракетні удари таки відбуваються із боку Білорусі, тобто по факту вони вже перебувають з нами у війні. Що відбувається прямо зараз? На мій погляд, спроба серйозного психологічного тиску на Україну і в першу чергу на наше населення, щоб ми десь піддалися страху і потенційній паніці, що, от, мовляв, із північного кордону вдарить ворог і нам буде не переливки. Наголошую, якщо навіть оцю чорну лінію Лукашенко і перейде, якщо навіть і відважаться якісь їхні підрозділи зайти на нашу територію, а поки що те, що там пересувається, на мій погляд, не представляє якоїсь кардинально великої загрози, правда, жодним чином не відміняє того божевілля, яке може статися, то гарантую всім нашим глядачам. Їм буде не переливки. Українська лінія Маннергейма кратно посилена, побудована. Пройти ці оборонні рубежі ворогу буде неймовірно дорого. Я впевнений, що вони його не пройдуть, якщо навіть і відважаться. Чи відволічаться якісь сили і засоби в обов'язковому порядку? Чи буде дошкульно і боляче? Буде дошкульно і боляче. Однак хід війни жодним чином не переламає. Для того, щоб його переламати, треба щонайменше 50-тисячний корпус, якого їм нема просто банально де узяти. Але разом з тим не применшуємо небезпеки. Божевілля з боку Лукашенко може статися. Ну, якщо станеться, ласкаво просимо у пекло. Зрозуміло. Щодо Білорусі, там багато є інших факторів. Ось, скажімо, остання масштабна тривога, яка буквально півгодини тому закінчилася, була викликана переміщенням російських мігів на територію Білорусі. Що це за пересування, на вашу думку? В тому числі промацування нашої оборони, розуміння, як працює наша система попередження, розуміння, як працюють у першу чергу усі наші радіолокаційні станції, бо оте загадкове бавовнування, котре сталося у Саратовській області з їхніми двома стратегічними ракетоносцями, насправді дуже серйозний їм ляпас. Ну, неймовірно великий, і його важко переоцінити, тому що знаменита російська ядерна тріада, а саме одна із компонент, тобто Ту-95 МС, які можуть нести важке ядерне озброєння, зазнала якогось загадкового нападу. І це дійсно для такого нарцистичного способу мислення, як Путін, це доволі серйозний виклик. Так от, вони зараз промацують і готуються, і думають, в який спосіб знову залпувати Україну. На мій погляд, ракетна небезпека не відмінилася, щонайменше у межах від 1000 до 1,5 неядерних ракет, починаючи від точки У, закінчуючи їхньою найбільш далекобійною Х-101, вони, на жаль, мають. І вже підтверджено, обчислено, що до 40 ракет на місяць можуть будувати. Звичайно, то не той ракетний потенціал, котрий був на початку. Він суттєво понижений, ба навіть підірваний, але, на жаль, ще повністю не відмінений. На кілька великих залпів від 80 до 120 ракет, а може і більше, у них ще потенціал є. Видихати не доводиться. І пам'ятаємо, що небо на 100% не закривається. Чуємо протиповітряну оборону, дбаємо про свою безпеку.
Так, це вже має бути просто правилом для всіх на 10-му місяці повномасштабного вторгнення. Пане Петре, ще хочу поговорити про власне ситуацію на самому фронті. Дивіться, місяць тому було деокуповано правобережжя Херсонщини, і власне після цих подій лінія розмежування вона більш-менш стабілізувалася. Зараз, незважаючи на всі зусилля ворога атакувати на Бахмутському напрямку, там нічого не вдається, але і Збройні сили України немає повідомлень про те, що вони якось зміщують цю лінію фронту. Це, скажімо, тактичний хід, підготовка до більш масштабного контрнаступу. Чекаємо, скажімо, замерзлого ґрунту, чи от просто ваш аналіз цієї стабілізації, якщо її так можна назвати, якщо це є стабілізація, звичайно. Так, звичайно, це є певна стабілізація. Давайте нагадаємо, і на цю хвилину війна на 95% є війною артилерії, і ворог щонайменше удвічі перевищує нас у кількості снарядів, котрі вони випускають щоденно. Це у межах 20 тисяч. Звичайно, це вже не ті великі залпи і вогневі вали, котрі вони виставляли влітку цього року, від 60, а подеколи до 80 тисяч снарядів на день, але це ще доволі багато. То і дійсно ці вогневі вали не сприяють тому, що у нас можуть скластися контрнаступальні позиції для проривання у глиб території противника. Тобто ми перебуваємо у другій фазі так званої стратегічної вогневої рівноваги. Ні противник не має сил і засобів для того, щоб рухатися уперед, скажімо, на глибину до 15 кілометрів на Бахмутському напрямку. За 4 місяці вони просунулися всього на якихось 8-12 кілометрів для другої армії світу, це ніщо, ні ми ще не наростили свій потенціал для подальшого просування. Але є два серйозні моменти. Перше, полотно цієї війни точно писуть українці, і пам'ятаємо фундаментальне правило. По-справжньому блискучі операції перебувають в абсолютній тиші. Харківську операцію ніхто не бачив, вона склалася. І гарантую, не анонсував, до речі. Так. О, правильно. Гарантую, складеться і наступна, але де і коли – хай це буде для нас приємним розчаруванням. Приємніше розчарування завжди краще, ніж його гіркота. І пам'ятаємо, що нас солдат безцінний, Жуковщина неприйнятна. Ми не дозволимо собі ті м'ясеві хвилі, котрі дозволяють собі росіяни. Абсолютно з вами погоджуюся. Дякую дуже за аналіз ситуації. Петро Черник, полковник Збройних сил України, аналізували поточну ситуацію на фронті.